Для того, щоб відчути французьку атмосферу, не потрібно купляти білети та трататись на поїздку. Потрібно лише відвідати 3 чисто атмосферних французьких кафе, які я вам сьогодні покажу в Києві. Перше кафе знаходиться на Майдані, і вам треба йти от туди, в цей провулок. І зовсім-зовсім скоро ви відкриєте для себе прекрасне французьке кафе, яке називається Tre Francias. Ця тераса мене покорила, вона неймовірно красива та надихає. Справді, декор чимось відрізняється від всіх інших кафе. Проте ціни тут не дуже дешеві. Але цей вид коштує того. Всередині кафе іще красивіше. Воно дуже домашнє, атмосферне, має 3 різних зали. І тут також проводяться різні майстер-класи по кулінарії. Ми з Машою замовили собі тут чай та булочки, досить непогано по ціні. І ось які фотографії для нашого інстаграму ми змогли собі зробити. Прямо на Майдані, зліва від сушиї, є чудове кафе «Мадам Джозін». І знову ж, ця літня тераса просто моя любов. Тут досить нормальні ціни. Латте за 45 гривень, а блінчики з яблуком – це просто прекрасно. Сьогодні в мене такий ніжний, вінтажний лук. Все, що ви бачите тут, це все секонд-хенд. Всередині тут також дуже красиво, це, напевно, саме інста-місце, яке є в Києві. Але родзинка також ще одна – це туалет. І я не жартую, тут самий дівчачий туалет, який ви тільки знайдете, напевно, у всьому Києві. I'm sorry, unfaithfulness in me is deeper than I thought it would be. I'm holding the knife behind my back. I'm sorry for hurting you instead. Thank you.
Рухаємося далі. Третє місце називається кафе «Ля Фабрік», якщо я правильно говорю. І що ж, знову ж таки, найпопулярніше інста-кафе Києва, просто красиво виглядає. Всередині теж досить красиво, але ціни дорогі, чесно кажу, дуже дорогі. Проте в нас вийшла проблема. Він з Машою тільки що були в гарному кафе, дуже, яке називається «La Fabrique». І скажи свої враження після цього кафе, будь ласка. Нас вигнали звідти просто. Ось, класно, я ж ладошки схотіли, тоді я думаю. Тому що там не можна знімати. І що я вам раджу з цим кафе? Просто встаньте коло червоної стінки, сфоткайтесь і йдіть звідти, тому що люди там неприємні, так. І там досить дорого, так що фотка для інстаграму, це в французькому стилі. Обов'язково. От коли, от що я виснила, що якщо ви фотографуєте фотографії, то кожну фотографію потрібно от іменно прийти і спросити, а можна я виложу ось те, що нам сказали, так що акуратніше. Ну що сказати, совкові люди в нас в країні. I haven't said anything, this conflict is too deep, too deep. Отже, це і все. Пишіть в коментарі, яке вам кафе найбільше сподобалось. Мені найбільше подобається перше та друге «Мадам Зюзі». Я туди тепер буду ходити, напевно, багато цього літа. І чи хочете ви продовження таких атмосферних відео? І чи вони вам сподобались, тому що ми з Машою дуже довго знімали, і дякую тобі за підтримку, до речі, і допомогу.